Дуже багато людей зараз шукають розраду в різними способами і знаходять дуже часто її в церкві. Як ми знаємо, в складні часи люди звертаються до церкви активніше і, як жартують сумно самі атеїсти, що на війні атеїстів немає. Зараз з нами на зв'язку отець Андрій Дудченко, протоієрей Православної церкви України. Отче, вітаю. Вітаю вас, доброго ранку. Доброго ранку, шановні глядачі. Отче, скажіть, будь ласка, а чим віра підтримує зараз людей і чим люди можуть розрадитися у вірі в такий складний час? Що таке найпростіше віра дає їм зараз, чого не давала до моменту війни? Я би сказав так, маючи досвід, можливо, не самий великий, але проживши 16 днів окупації під Гостомелем, на 17 день звільнившися звідти, виїхавши, можу сказати, що саме віра – це було те, що підтримувало мене всі ці дні. І віра в якому сенсі? Віра як довіра Богові. Оце дуже важливий аспект віри – це довіряти Богу. Розуміючи те, що Бог – це є єдиний той, хто тебе не зрадить. І от людина в таких скрутних ситуаціях, коли невідомо, ніяких не може бути абсолютно ні гарантій, ні впевненості, не те, що в завтрашньому дні, а навіть в сьогоднішньому. Можна вручати себе в Божі руки, можна передавати себе, своїх близьких. Самими простими словами в молитві, от молитва – це слова, які ми звертаємо до Бога. Це не обов'язково слова, які ми читаємо з молитовника, от як ми сиділи ці два тижні, понад два тижні з сусідами в підвалі, то при там свічок у нас запасу не було, при тому маленькому світлі навіть неможливо було чогось читати. Телефони саджені були і так далі, посаджені. Тож можна тільки було молитися те, що пам'ятаєш. І сама щира молитва – це є те, що йде від серця до Господа Бога. Це самі прості слова, якими людина звертається, вручаючи себе, своїх близьких в Божі руки, просячи Його про покров, про захист, про допомогу військовим, просячи за допомогу всім тим, хто є рідний, близький, за друзів, за знайомих, і благословляючи тих, хто за нас молиться, тому що насправді дуже багато людей, в кожного, я думаю, хто молиться за нас один за одного. Отче, але мені доводилося зустрічати альтернативну точку зору, що, мовляв, ті жахіття, які зараз українці переживають, це покарання для них, наслане Господом. Це, до речі, я зустрічав у теологів Російської православної церкви. Що можна на це відповісти? Ніхто не є безгрішний. І я, якщо так подумати, можливо, дійсно, по гріхам нашим дещо прийшло на нас. Можна так сказати, бо наше суспільство, на жаль, не було ідеальним. Якщо ми згадаємо Святе Письмо, ще в часи Старого Завіту, певні Божі кари приходили суспільству тоді, коли, зокрема, коли не було справедливого судочинства. Це є дуже важливий аспект заповіді Божої, щоб встановити справедливий суд, так, щоб суд захищав правду, щоб суд захищав невинного, щоб суд захищав не того, в кого більше грошей, а захищав того, на чиєму боці правда. І, тобто, можна сказати, напевно, що дійсно ми не є безгрішними, але ж все ж таки та злоба, така навіть цинічна злоба, та жорстокість, яку зараз переживають наші близькі, яку ми бачимо поруч із собою, тут під Києвом, в цих містах, які от звільнені, Гостомель, Буча, Ірпінь, зокрема, в тому ж самому Маріуполі, який у всіх зараз на слуху. Це жорстокість, яка не може бути нічим виправдана. І, може, навіть самий сатана дивується той жорстокості, яку роблять сьогодні люди. Дякую, отче, за ці слова. Отець Андрій Дудченко, протоієрей Української православної церкви, був в ефірі телемарафону, організованого каналом ICTV, СТБ та іншими великими телегрупами країни. Ми продовжимо. Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.